ми тренувалися, ми з 14 року вже тренуємося. І тому, да, було складно, але навички, які ми набули 14-го року і під час, ну, скажімо, цих 8 років, які вже війна, ми себе тренували до такого. Хотілося б більше. Хотілося б побільше допомоги, побільше ракет, побільше вертольотів. Але те, що є на даний момент, ми з ним працюємо і виконуємо свої завдання. Контрнаступ – це складне питання. Як, напевно, для кожного військовослужбовця, це знищення, максимальне знищення ворога і їхній відступ на свої границі, хоча би так. Забобони вже тягнуться, ну, з далеких часів, там, наприклад, не бритися перед вильотом особливо, тобто не фотографуватися перед вильотом. Ви з забобоном не вірите? Я вірю в Бога, стараюсь не вірити, але ну, все одно стараємося притримуватися, а стосовно цього я брився вчора. Наші хлопці дуже мотивовані, готові до виконання завдань і продовжують свою підготовку задля того, щоб бити ворога з повітря.